Вітаю усіх, хто нас дивиться. На часі новини. У студії працює Марія Котенко. Директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх повідомив, що за попередньою версією сталося коротке замикання силових кабелів, у результаті чого й виникла вчора пожежа у тролейбусі, що курсує першим маршрутом. 23 січня він проходив огляд. Зараз на підприємстві створена комісія, яка проводить розслідування цього випадку. Остаточна версія буде відома після висновків комісії за 2-3 дні, каже Андрій Мастюх. Це територія комунального підприємства «Тернопільелектротранс». На його балансі 62 тролейбуси. Найстаршому тролейбусу 30 років. Щодня містом курсує 54 тролейбуси, які перевозять 40 тисяч пасажирів, повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. У підприємстві є 4 бригади, які проводять щоденний огляд тролейбусів. При заїзді на тролейбус у щоденний огляд перевіряється відповідно вихід штоків гальмівних циліндрів, рульові тяги, огляд зовнішній і відповідно чи спущені колеса і витік струму, який обов'язково, який впливає на фактори безпеки руху. Перед виїздом на лінію тролейбуси проводився щоденний огляд, а 22 числа він був на ТО-1, згідно графіку проведення технічного ТО-1. Експлуатація тролейбуса 10 років, але є згідно наказу, який видало Міністерство знову комунального господарства, є термін продовження до тих пір, виясниться необхідність продовження їхньої експлуатації. Тролейбус, який загорівся вчора 1998 року випуску, придбаний в Чехії, курсував Тернополем 3 роки. На підприємстві є 25 таких тролейбусів марки «Шкода 15Т», повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. У нас всі одиниці техніки проходять щоденний огляд, проходять планові ремонти відповідно до графіків, але кабель – це такі речі, які візуально його неможливо виявити, тим більше це силовий кабель. У нас є випадки такі, що, от, наприклад, по кабелю, кабель має можливість і перенагрузки, і перепади напруги, і всі моменти, які може причинити даний випадок. Ну, скажімо так, що такий випадок є вперше в нас. Відповідно, по підприємству є відреаговано, мною безпосередньо написане розпорядження провести перевірку, ретельну перевірку додатково окремо всіх силових кабелів у вузлах тролейбусів 15Т безпосередньо на згинах. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, вчора на вулиці Руська, 25 у Тернополі горів тролейбус, який курсує за першим маршрутом. За словами речника пожежно-рятувальної служби області Андрія Брика, травмованих у пожежі не було. Усі пасажири вчасно покинули тролейбус. Це відео відзнято о 13 годині 30 хвилин тернополянином Юрієм Войцишиним. Це вулиця Руська, 25. Пожежу ліквідують 11 рятувальників та 3 спецмашини, які прибули на виклик, каже речник пожежно-рятувальної служби області Андрій Брик. На даній вулиці тимчасово перекрили рух транспорту. Повідомлення про пожежу тролейбуса надійшло о 13:35. Одразу до місця події було направлено особовий склад та техніка Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В короткий термін пожежу ліквідовано. Тролейбусом номер 1 їхала з мікрорайону Східний, тернополянка Надія Храпцьо. Ми почали вискакувати, скоро відкрив двері, тому що почало сильно стріляти, почав вогонь, і люди повиступали, з того виходили з того тролейбуса, і все, він відкрив двері, і все, і почало вже горіти. Багато було, почти цілий був тролейбус. Водій тролейбуса Володимир відмовився називати прізвище. Каже, одразу відкрив двері та з кондуктором почали евакуйовувати людей. Вони відімкнули напругу від тролейбуса, а також почали гасити полум'я. Стрілило щось під низом, і зразу вогонь пішов. Вже став я на зупинці, і зразу моментально все. Проводиться досудове розслідування, причини будуть встановлені. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.
Понад 500 тисяч гривень застави визначили водієві Ярославу Перегінцю, який 29 грудня на проспекті Злуки збив на смерть 27-річного Олега Ломачинського. Засідання відбулося у залі апеляційного суду, повідомив захисник сім'ї загиблого Юрій Гордєєв. Зазначу, 29 грудня на проспекті Злуки автомобіль «Тойота» RAV4 наїхав на Олега Ломачинського. Чоловік переходив дорогу на нерегульованому освітленому пішохідному переході, коли на нього наїхала автівка. Травмований помер у лікарні. 3 січня винуватцю аварії визначили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб. Родичі подали апеляцію, повідомив Юрій Гордєєв. Більше про це дивіться о 17-й годині та на нашій сторінці у Фейсбук. На 4 лютого перенесли судове засідання у справі щодо скасування реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю, яке є засновником газети «Свобода». Про це повідомила секретар Тернопільського окружного адміністративного суду Тетяна Порплиця. З позовною заявою звернулася обласна рада до управління державної реєстрації Тернопільської міськради, яке реєструвало товариство. Редактор газети «Свобода» Віктор Уніят розповів, що змісту позовної заяви не бачив. Детальніше у сюжеті. Перед судовим засіданням у коридорі працівники газети «Свобода», тернопільські журналісти, представники обласної спілки журналістів України, член організації «Правий сектор», є представник обласної ради. Головний редактор газети «Свобода» Віктор Уніят коментує позов обласної ради. Це означає реєстрацію і скасування і нашу діяльність газети «Свобода». Це, напевно, що прецедент на всю Україну, бо такого ще не було. Фактично обласна рада і адміністрація не вийшли, були засновників. І відповідно до закону про роздержавлення комунальної землі, ми мусили виконувати цей закон фактично, і ми роздержавилися. На що вони написали в тій позовній заяві, ми не бачили, у нас ні залучили, ні третьою стороною поки що. І просто прийшли знати, щоб попросити, що нас залучили третьою стороною, щоб ми могли мати хоча змогу себе захищати. Працівник газети «Свобода» Василь Томин розповів, що зараз у виданні працює 15 осіб. Якщо газету закриють, люди лишаються без роботи. Мені, наприклад, півроку лишилося до пенсії, і от обласна рада не дає добути навіть до пенсії. Стільки років, 44 роки стажу. Представник Тернопільської обласної ради за довіреністю Наталія Кайда назвала причину подачі заяви. Є порушення процедури. Якої саме? Не можу сказати. Це закрита інформація? Ні, відкрита. Ви будете в судовому розгляді, брати участь в судовому розгляді, зможете все це чути і бачити. Прихованих даних абсолютно немає. Коментує, чого очікує позивач обласна рада. Привели у відповідні записи в реєстрі, які здійснено до вимог чинного законодавства України. Перед судовим засіданням ситуацію прокоментував представник обласної організації Національної спілки журналістів Роман Заєць. Тут йде певний, я не знаю, конфлікт, не конфлікт, але певні якісь є неузгодження і 5-10. На сьогодні газета мала би бути вже роздержавлена. Секретар Тернопільського окружного адміністративного суду Тетяна Порплиця повідомила, що судове засідання у цій справі перенесли на 4 лютого. Ні, не буде. Суддя на лікарняному. А на коли перенесли справу? На 8. Зараз на 4.02 на 14.00. Марта Жураваль, Андрій Бодак. Новини. Ми намагаємося зв'язатися із управлінням державної реєстрації Тернопільської міськради, на яке подали позов, щоб почути їхню позицію. І на завершення випуску дізнаєтесь, якою буде погода. Сьогодні по області Тернополю хмарно, вночі без істотних опадів, вдень можливий короткочасний сніг, температура повітря коливатиметься від 10 до 2 градусів морозу. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Ірина Куфлінська. Очікуємо хмарну погоду, часом невеликий сніг. На дорог ожеледиться, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 морозу, вдень 3-8 градусів морозу. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться уже о 17-й годині. Та слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці у Facebook.ua Тернопіль. На все добре.